Ісусик маленький, Боже дитятко, приходить, радіє до кожної хатки. Приходить, радіє, кожного тішає, тішуйтесь, люди, Христос зарождає. Дітки, хто ви є? Куди ви йдете? Ми група пташенята. А які подарунки несете? Ми принесли Ісусикові пірячко, щоб йому було м'якше спати. Давайте покладемо пірячко. А які подарунки несете? Ну, сердечка. Сердечка. Свою? Свою. Сердечка. Свою любов. Пастушок одягнувся в кожушок, на скрипці граю, вас усіх вітаю. Ми є група вчинки. Ми вирушаємо до Ісусика, дитятка, який сьогодні народився у Вифлеємі. А які подарунки на себе? Гарнутину в добрий час. Я з Різдва вітаю вас із вечерею святою, з веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посипає. Хай рік новий несе у хату, що ще радощі багато. Христос ще оздає. Христос оздає.